Ти воюєш за нас, благослови нас в цьому і дай нам славу тебе за це всім своїм серцем і цією істиною і всіма своїми благословіннями, Боже, прославити тебе, великого Бога. Помаж це служіння, проповідь, прославління і кожну частину, Господь Боже. Дякуємо тобі за все і слава тебе, у ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Yeah.
Дякуємо тобі, слава тобі, Отець, слава тобі за церкву, слава тобі, Господь, за зцілення, за відновлення, Господь, слава тобі за відповіді на наші молитви, слава тобі, Господь, за мовчання, слава тобі, Господь, за співчуття. Ми просимо, Отець, будь з нами сьогодні, торкайся нас, відкривай наші очі, Господь, відкривай наші серця, Господь. Збудовуй нас у спілкуванні з Тобою, Господь, з Твоїм тілом. Слава Тобі, Ісус. Молимося, благослови кожну хвилину цього служіння в Твоє дорогоцінне ім'я, в ім'я Твого дорогоцінного Сина Ісуса Христа. Зимової сплячки, таке враження, що всі спали зимою, прийшла весна і всі побігли в церкву, але ми, це трохи досить символічно, вчора зустрілися з пасторами, хто приїхав в Вулику, теж спілкувалися. І я би хотів привітати сьогодні всіх, хто є вперше, тих, кого давно з нами не було, і з нами багатьох не було, вже дуже давно. Але ми сьогодні, я почну з Києва, нашого столиці. Ми раді бачити команду пастора Андрія, Олю, їхню родину, всіх, хто з Києва, можете чи можете встати, підняти ваші руки. Раді вас бачити. Дякую, що ви приїхали. Знаєш, з нами є город-герой. Город, який я бачив во сні, і знаю, як живуть в дорах наші одесити і всі, хто з Одеси. Чотири богатиря і всі неодружені, так що раді бачити наших одеситів. Дякую, що ви є з нами. Теж з нами є пані Галя Фурманова. Ми побачили. Раді вас бачити сьогодні теж. І незважаючи на всі за ці заборони американської влади приїжджати в Україну, де стріляють, де бомби літають. Джошуа привіз всю свою сім'ю, дружину. Ми раді бачити сьогодні з нами родину Стіл. І дійсно це святкування не було б годне, якщо б вас не було. Дякую, що ви приїхали. І теж з нами є Джері з Америки, теж ще один, хто не побоявся приїхати. Не знаю, я нікого не пропустив. Хтось є гості з Баптистської церкви, теж раді вас бачити. Дякую, що ви приїхали. Сімейство Грузових. І все? Чи ще хтось? Херсону є в нас. З Херсону є? Приїхав. Херсон до вас приїхав. Вільний Херсон, слава Богу. Хай Бог вас благословить. Ми молилися за Херсон, молимося, наша група. Цілий рік молиться за всі окуповані і звільнені міста, так що я думаю, по багатьох молитвах Господь дав вам свободу, так що слава так само нашим Збройним силам. Добре, давайте ми помолимо за діток сьогодні і ми їх відпустимо на дитяче служіння, у нас трошки більше місць з'явиться в каплиці. І нагадуємо, що сьогодні є святкування для тих, хто записався, буде на 6-ту годину в ресторані «Демон Жару», це є вулиця Крахівська, Галицька, Галицька. І у нас є дві якраз паралельні, Галицька і Крахівська, це Галицька цього разу. І
пам'ятаю, який номер, але я думаю, 10. Супер. Галицька 10, святкуємо там, не знаємо, знаєте, як Ісус сказав. І давайте відсвяткую, я хочу відсвяткувати. Каже, Господи, як ми знайдемо це місце? Ну, побачите чоловіка, який буде нести воду. І за ним підете і прийдете якраз у те місце. І апостоли прийшли. Здавалося б, сказали, вау, що тут не так, як це може бути? Вся справа в тому, що як і в Україні в давні часи, так і в Ізраїлі в давні часи чоловіки до криниці не ходили. Так? І воду ніколи не носили. Це всіх українських народних піснях. Тільки Маруся йшла по воду. І... Галя. Маруся теж в іншій пісні. І вони йшли по воду. Тому, коли апостоли побачили цього чоловіка, який ніс воду, це було дивно, і тому вони його знайшли, і тому вони за ним пішли. Так що, якщо ви не заблудитесь десь в центрі, то дивіться на щасливі лиця щасливих людей, і це будуть наші люди, вони вас приведуть туди, куди треба. Добре. Може, Джордж, помолись за діток. Отець наш Небесний, ми дякуємо тобі за цих дітей, за привілеї і відповідальність, що ми маємо перед тобою, щоб тренувати їх, щоб навчати їх, наставляти. Боже, благослови їх сьогодні, як вони мають час і дитячі уроки, будь наставниками там. І за це все ми дякуємо тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Відкриємо. Включіть там світло, будь ласка, якщо можна. А там було? Дякую, дякую. Тут є місця спереді. Якщо у вас є досить місць, 4 вільні місця спереді, підходьте сюди. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, другий розділ. Є дуже багато місць спереді. Підходьте сюди, Олексій. Давай, люди, заходь сюди. А давай, сідайте. Будьте як вдома. Раді вас бачити, це були шановані гості спереді. Особливі ці дні, ми дуже вдячні нашій армії. Так що, слава Богу. Окей, Євангеліє від Івана, другий розділ. І так як у нас сьогодні святкові дні, в дійсності, це 30 років нашої церкви в Україні, хоч 30 років це мало, це такий взагалі маленький період часу, що таке 30 років, це якісь 3 декади. Є люди 30-річні серед нас, які ще воно тільки жити починають, ми ще воно тільки так, 30 років, нормально. Але насправді це десь це період, це певний час, це певна якась диспенсація, яка вже відбулася в нашому житті. Да. І слава Богу, ми ці 30 років ми не були пасивні, ми робили, що могли, ми рухалися завжди вперед, у нас були місії до сьогоднішнього дня, я цей плід і в Одесі, яка представлена сьогодні тут, і в Києві, і в Черкасах, і в багатьох інших містах. І я віримо, що ці 30 років, чи може навіть сьогодні вже, як кажуть, 31 рік, да, ми мали відсвяткувати минулого року, але через війну, через ці всі негаразди ми трошки перенесли це таке невеличке святкування. Я от і подумав сьогодні, про що би я хотів говорити. І насправді на свято завжди говорити варта проповідь святково, радісно. І хоч не то, що ми тут говоримо сумні проповіді, але сьогодні мало би бути щось особливе, да, радісне. І от я всю середу трошки ділився про це. І сьогодні теж
буду мати про це слово. А це було день, коли Христос прийшов на весілля. І от саме найнеймовірніше в житті Ісуса Христа те, що Його служіння, дійсно, Його служіння, не земний шлях, а шлях як служителя почався, власне, з весілля. І правду сказати, весіллям насправді це все і закінчиться. Коли знову Христос прийде в цей світ, коли Він знову забере нас, свою церкву до себе на небеса, це знову закінчиться весілля. А що нас, по суті, чекає у вічності, до чого ми прагнемо? Ми прагнемо з'єднатися з Христом, як говорить апостол Павло, і завжди з ним бути. І це буде весілля, хоч насправді це весілля, кажуть, буде 7 років буде відбуватися. В євреїв, до речі, весілля відбувалося довго. Їх весілля відбувалося до тижня, навіть до 7 днів, де вони гуляли до молодої, до молодого, потім десь посередині, потім знов десь. І оці от такі весільні каравани, вони ходили з одного місця на інше. Так десь Церква Христова буде святкувати 7 років. І от Христос, ми читаємо в другому розділі Євангелія від Івана, третього дня весілля справляли в Кані Галілейській. І була там мати Ісусова. І весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. І от ми бачимо в цьому уривку, в цьому розділі, насправді є дуже багато неймовірних цікавих символів. І фактично вся ця історія, про яку ми говоримо тут, вона вся пов'язана з символами. Ну, найперший символ, який тут є, і ми вже про це сказали, це є саме весілля. Саме весілля. Це радісна подія, з якої Христос починає своє служіння. Ми не знаємо, хто були ці люди, які одружувалися, але, напевно, це були якісь щасливі, особливі люди. Уявіть собі, ви одружуєтесь, і серед гостей, які прийшли на ваше весілля, є сам Ісус і Матір Божа. Не треба Богородицю Діву молитися перед цим. Сама Матір Божа на вашому весіллі. Неймовірно. Ці люди, були щасливі і, напевно, були благословені. Ісус не відкривав себе ще як Месія. Ісус не відкривав себе ще як пророк. Але Він прийшов. Друга річ, яка неймовірно символічна в цьому місці, є в тому, що весілля відбувалося в місті, яке називалося Кана, яка знаходилася в Галілеї. І от ця Кана Галілейська – це одне з таких міст, де Христос вчинив дуже багато чудес. І вона до нас має, я думаю, десь безпосереднє відношення через те, що галілеянами називали язичників. І от навіть в цьому, в цій історії, коли кажуть, що Ісус з Назарету, Ісус, деякі люди казали, що доброго може прийти з Назарету, що доброго може прийти з Галілеї язичницької. Язичницька Галілея – це не Віфлеєм, це не Єрусалим, святе місто, але це Галілея. Це була така окраїна Ізраїля, периферія, село, по суті. І мало того, євреї їх не дуже любили, тому що там переважно знаходилися язичники, погані. Люди, які не були повністю євреями, люди, які були змішані, люди, які були під римською владою. І це неймовірно, да? Тому що Христос був там. І в цьому була вся суть. Він відкриває своє служіння. І перше чудо, яке, власне, він робить, він зробив за час свого земного життя десь 35 чи 39 чудес записаних. Перше чудо, він робить, власне, в згромадженні поган, язичників. До речі, оці ці Галілеї, Гали, послання до галатів, десь має відношення теж до нас, галичан. Тому що назва реально походить від галів. Від цих галів, які жили в Європі, які жили в Франції, і в Україні, і в Польщі, які були дуже войовничими. І вони навіть в 3-му десь столітті до Христа
їх запросили воювати в Малу Азію, і вони там і залишилися на сьогоднішній території Туреччини. Вони там знайшли своє пристановище, і, до речі, ця провінція Галатія, і пізніше лист апостола Павла до галатів, власне, написаний до цих галатів, галів, які приїхали туди. Так що, бачите, Господь про нас думав ще в дні, коли Він тільки прийшов на цю землю. Про Бога слідував, про нас. І це неймовірно. І от Христос прийшов на весілля. І Він прийшов як простий гість. Він прийшов без пафосу. Він видно, що були його учні разом з ним, тому що він вже їх мав. Вже був відомий Петро, вже був відомий Іван. Вже були деякі апостоли разом з ним. І весілля почалося, все на весіллі є радісно, і тут щось забракувало. І видно, знаєте, я часом молилися вони за сьогоднішнє наше святкування, тому що, знаєте, є такий приказка «Диявол в деталях», де ніби все є, все добре, і тут бац, чогось не вистачає, де якась мала деталь, малі оці отречі, вони можуть десь забрати якусь радість. І десь так само сталося в ті дні, Богом допущені. Людям на весіллі забракувало чого? Вина. Неймовірно. І, до речі, євреї не пили так дуже сильно, вони пили розбавлене вино. І ввечері, але все рівно воно трошки десь піднімало градус і тонус. І от каже до нього мати Ісусова, не мають вина. І вона прийшла, це, до речі, цікаво, сидів Ісус, видно, спілкувався, учням розказував проповідь, і мама приходить, Марія, каже, вина не стало. Бог ламає всі шаблони. Говорить собі, Марія з ним приходить до Ісуса і каже, вина нема. Напевно, всі релігійні люди, які десь читають, зразу треба це місце перегорнути. Взагалі, як таке Бог допустив в Біблії, що Марія, Матір Божа, прийшла до Ісуса і сказала, вина нема. Це просто неймовірно. Де таке може бути? Але ми йдемо за Словом. І це дійсно так було. І Ісус їй відказує до неї, да, так досить, це він каже, жона, що тобі до мене не прийшла ще година моя. І от і мати його, да, вона не здається, вона каже, до слуг, зробіть все, що він вам накаже. І Христос каже, не прийшла ще година моя, ще не час. І Ісус не планував ще показати себе світові як апостола, як Месію, і своїм апостолам відкритися як Месія. Але Марія вже настоювала, вона вже розуміла, що Христос, сам Ісус, Він може вирішити цю річ. І, звісно, суть цієї історії не є про вино, взагалі не є про вино, не суть є того, що на весіллі, власне, не було вина, хоч воно було частиною всієї всього цього дійства. Суть в тому, що цим першим чудом, неймовірним чудом, Бог показує вищість певних речей, які Він сховав до цього періоду часу. І от Христос робить таку річ. І було тут, написано, говорить Іван, і було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відр по 2 чи по 3 вміщали. І от Христос, знову ми бачимо неймовірний символ, який знаходився там. 6 кам'яних посудин. Як собі ви уявите Ізраїль того часу, якщо ви уявите, наприклад, життя людей в Ізраїлі не так, як в нас сьогодні, де в нас є вода в крані, світло в приміщенні, каналізація і багато чого, чого не мали люди тих часів, то ці камінні посудини, вони були дуже важливі. Вони були ритуальні, вони представляли собою старий завіт, очищення згідно Моїсеєвого закону і згідно приписів юдейських. В кожному домі
мали стояти такого роду речі. І коли люди приходили, якщо ви пам'ятаєте проповідь пастора Владислава минулого тижня, коли він говорив про цю блудницю, про повію, яка прийшла в дім фарисея, власне з цих кам'яних посудин вони брали воду. І коли приходив пан, коли приходив господар цього дому, приходив раб, приходив слуга, брав тазик, брав митницю і мив ноги свого пана. Тому що люди ходили переважно босими, вони заходили в дім і взагалі коли жара, і коли ви втомилися і довго йшли, це приємно мити ноги, або навіть тіло холодною водою, особливо в Ізраїлі. І от, але це все представляло собою закон, Старий Завіт. Шість, це зовсім не випадкове число, що їх було шість. Шість в Біблії – це цифра недосконалості, незавершеності. А так само це є цифра людини. Коли сьоме число або число сім представляє собою Бога, Трійцю, то так само число шість говорить про людину. Це число людське. Хто його знає, хай порахує 666. Ми не будемо про це сьогодні говорити, бо ще не прийшов той час. І от знаходяться там ці шість умивальниць, з яких не треба було пити. З них, до речі, євреї не пили. Це була дивна річ, що хтось без них міг пити. Ця вода була суто для миття, для умивання. І Христос каже, наповніть їх водою. І ще один символ ми бачимо тут. Ці кам'яні посудини, які стояли, знаходилися в тому місці на весіллі, вони мали бути наповнені водою. Але в той час, коли Христос сказав наповнити їх водою, вони виявилися порожніми. Вони мали суть, але вони не мали змісту. Вони мали форму, але вони не мали суті, яка мала знаходитися там. Це так само, як Старий Завіт. Він мав гарну форму, але без того, щоб мало бути в ньому, він не давав життя. Він тільки міг усудити за гріх, він міг тільки наказати винну людину, але він не міг дати їй внутрішнього життя, внутрішнього щастя, яке могло дати тільки живе, щире спілкування з Богом. Там мала бути вода, але з неї ніхто не пив. Але цією водою люди тільки очищували себе або умивали себе. І от Христос наказує, він каже, візьміть воду і наповніть ці посудини, наповніть їх водою. І от і ми бачимо в цьому контексті неймовірну річ. Власне, закон, який був, який представляли собою ці посудини, він став мати значення, коли прийшов Христос, коли він собою, цією водою, яка говорить теж про умиття, про Духа Святого, наповнив ці посудини. І люди наповнили цей посуд і вщерть. І він каже до них, тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І вони виконували просто все, що говорив Христос. Вони зачерпнули і віднесли те, що зачерпнули до весільного старости. Як весільний же староста скуштував воду, що стала з вином. І він не знав, звідки воно. Знали ж слуги, що води наливали, то староста тоді кличе молодого та й каже йому. Кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше. А ти добре вино аж досі зберіг. Бачимо, що світ не міняється. Люди не змінюються. Які люди були в часи Христа, такі самі десь є зараз. І тоді була така формула, що на весіллі перше подавали добре вино. Привносили щось добре, виносили добре. Коли людям вже було все рівно, то й подавали вже все решта, що було все рівно. І от про що йде мова тут? Да? І цей весільний староста, своєрідний розпорядник, людина, яка розпоряджалася речами, вона зачерпнула це. Він не знав, звідки принесли це вино. Він каже, щось тут не так. І прийшов до молодого,
прийшов до цього чоловіка, який ні сном, ні духом не розумів взагалі, в чому є суть речей, і каже до нього: «Слухай, звикло я так, що подають спочатку добре вино, а потім подають погане. А ти зробив все навпаки. Ти зробив все навпаки». В чому ж є суть цієї історії? В чому ж є суть взагалі, про що хотів Христос показати цю річ? Він хотів показати, що Новий Завіт, який Бог тримав в минулому і не показував ще людям, є кращий, ніж Старий Завіт. Старий Завіт прийшов вперше. Він прийшов як закон. Він прийшов як те, що судить, і те, що не дає життя. Але те, що краще, Бог зберіг наостанок. Так само написано в посланні до євреїв про нас. І каже Господь, що для нас Бог зберіг щось краще наостанок, щоб і ми без них не отримали досконалість. Подумайте, в Старому Завіті була ця історія, Христос є подібний до Мойсея. Мойсей зробив важливу річ, і ми пам'ятаємо, коли Мойсей осуджував Єгипет єгипетськими карами, він перетворив Ніл, перетворив воду на що? На кров. Він перетворив воду на кров, що говорило про смерть, і що говорило про кари, які мали прийти на єгиптян за те, що вони виробляли Божому народові. Але Христос, він приніс з собою кращий завіт, милість. Він перетворив воду на вино, що говорило не про кари, не про помсту, але про Божу милість і Божу Господню благодать. І в тому є суть сьогоднішньої історії. Бог перетворює щось добре на неймовірно прекрасне. Бог перетворює зло на добро. В посланні до Римлян написано, що Бог обертає зло на добро, тому що для тих, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, все співпрацює на що? На добре. Все співпрацює на добре. І в цій історії ми бачимо дійсно людське життя. Ніби все є, ніби все добре. І ми можемо часто подивитися на людей. Є сім'я, є люди. Все є добре. Живи і радуйся. Живи і насолоджуйся життю. Все є добре. Сонце світить, є гроші, є все. Але чогось бракує. Да? Але чогось бракує. Бракує щастя, бракує розуму, бракує мудрості. Бракує якихось речей, які людина не може купити за гроші, вичитати в книжках чи придбати на базарі. Але бракує банально простої речі Божої благодаті, та, яка може пройти в це життя. Думайте, скільки сьогодні є нещасливих людей в світі. Я зустрічав дуже багато багатих людей, які сиділи з сумними лицями, і їх можна бачити. Вони їздять по нашому місці з тонованими вікнами, великі автомобілі, гарні, багаті. І ти хочеш заглянути всередину і подивитися на лице тої людини. І звикло сидить надута, складна, депресована, тяжка людина, яка не має радості, яка не має щастя. Що тобі ще бракує? Бог показує ці речі просто причав. Я раз шов так і бачив одну сім'ю, яка була видно дуже багато. Вони йшли, і в чоловіка була золота цепочка, і такі золоті ці, і за ними йшли його жінка і діти. І всі були такі так, нормально одягнені в спортивних костюмах. І всі були сумні, якісь такі надуті, нещасливі. І збоку через дорогу йшла група циган. І там було якби. Я просто подивився на цей контраст. Половина з тих дітей циган були босі, і це вже було так осінь холодна. І напіводягнуті, але вони йшли всі, ла-ла-ла-ла. Пісні співали і били себе ногами по п'ятка. Я думав, що людині потрібно для щастя? Так зовсім не багато. Що потрібно людині, щоб бути веселою, радісною і благословеною? Невелике рішення. Може це якась просто маленька деталь. І от подумайте,
людське життя, весілля, все добре, щастя мало би бути там, і радість. Але тут люди приходять, але щось бракує, але щось бракує, чогось не вистачає. І ось воно є, і ось воно є. І ось є Христос, який є вирішенням наших проблем. І ось є Новий Завіт, який є краще, ніж то, що було раніше. І ось є вода, здавалось би, проста річ, банальна, яку ми використовуємо на кожен день. І Христос перетворює її на щось. А якщо ви колись пили вино в минулому житті, то ви пам'ятаєте, воно може трошки так десь переключити. Є багато чого написано про вино в Біблії. З одного боку, написано, що воно веселить серце людини. Але з іншого боку написано, що воно може вкусити, як змія. І це не є безпечна річ. Да? Хто може володіти нею? Не кожен. Абсолютно не кожен. І ми не проповідуємо сьогодні про вино. Я думаю, для всіх сьогодні біяків міста це увага. Щаслива проповідь. Господи, давай нам завжди такої їжі. Прийшов до крана, увага, як цар Мінос відкрив воду в цьому шубу. Алілуя. Жизнь вдалася. Чи як ті люди, які пізніше в тому ж Євангелії від Івана будуть ходити за Ісусом, який зробить з 5 хлібів і 2 риб, нагодує 5000 людей. І ці люди ходять з ним, кажуть, що нам ще треба для щастя? Неймовірно. Господи, завжди давай нам такої їжі. Ми завжди хочемо такого, щоб було так класно, як є сьогодні. Хто скаже, ви мене не шукали через слова мої. Ви мене не шукали через те, що я говорив. Ви мене шукали тільки через одне, через те, що ви їли і наситились. Але я кажу вам, будете їсти тіло моє і будете пити кров мою. І люди сказали, що він говорить, Боже. Тільки знесенітниця. Як таке може бути? Він нам сказав, їсти його тіло і пити його кров. Це не може бути. Чекайте, 5 хвилин тому ви 5000 чоловік їли з 2 риб і 5 хлібів, і це не було для вас дивно. Да? Це було так окей, нормально. Давай ще. А як рахунок вина, яке води, яка сталася вином, її черпали, і думаю, бо там був unlimited, і ніхто не сказав, це якась дивна річ, такого бути не може. А тут, коли Христос сказав, будете їсти моє тіло і будете пити мою кров, сказав, о, щось дивне, щось нам тут не зовсім підходить. Це Євангеліє, воно якесь таке незрозуміле. Так, звісно, нам як людям часом підходить одна річ, яка є близька для нас, а друга частина нам не підходить. Так, нам підходить це, але не підходить це. Гей, Бог дає нам себе всього. Він дає нам себе в комплексі. Він не дає нам частину. Він каже, так, Старий Завіт, він був важливий. Але він не давав життя, але він був, він знаходився тут. Але прийшов Христос і приніс щось ліпше. І цей староста, цей розпорядник каже, ти зберіг добре на останок. Ти зберіг добре на останок. Знаєте, якщо ви думаєте, що ви вже прийняли в своєму житті все добре, то це неправда. Знаєте чому? Що Господь зберіг і для вас добро наостанок. Колись пастор Джейсон, який був один з пасторів цієї церкви, згадуємо його теж так само, він завжди казав, кращі дні нашого життя ще не настали. Кращі дні ще не наступили. Краще Бог завжди зберігає наостанок. Я для американців скажу цю фразу. God save the best for the last. Бог, нехай така приказка. Бог зберіг краще на пізніше. Бог зберіг краще на останок. Часом ми як люди, ми готові взятися, вхопитися, взяти що-небудь, що зараз є, бо потім вже не буде. І вже ніколи цього не настане. Ей, подумайте про цю історію, яку ми говорили недавно, про Авраама і Лота. Авраам знав, що Бог завжди благословляє на останок. І він, коли був з Лотом, він говорив з ним спокійно, він сказав, вибирай. Якщо ти підеш направо, то я піду наліво. Якщо ти підеш туди, я піду туди. Ми не будемо сваритися з тобою. Ми не будемо сперечатися з тобою.
хто гірший, хто кращий, хто ліпше, хто з нас вище, хто з нас сильніший, хто з нас більш побожніший, хто більше Богові догодив чи ще щось. Ні, ти вибирай. Ти вибирай, бо я пересвідчився. Я думаю, Авраам міг в своєму житті так само сказати те, що сказав апостол Павло. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні теперішнє, ні майбутнє, ні влади, ні начальства, ні сили не здатні відділити нас від любові Божої, яка є в Христі Ісусі. Він каже, я пересвідчився в цьому. Це те, що я десь вичитав в книжці, чи я почув якусь неймовірну проповідь в Ютубі і сказав, вау, тепер я буду жити цією проповіддю. Що такі людей? Я таку проповідь почув, буду нею жити. І прожив рівно 5 хвилин після проповіді. Але це вже було відзнання. Але Павло каже, ні, я пересвідчився своїм життям. Це пересвідчення мого життя. І так само це було пересвідчення Авраама, який пересвідчив, що його Бог не є просто якийсь божок Ханаану, але його Бог є той, хто вивів його з Ханаану, той, хто провів його через ці всі речі, той, хто запровадив його і дав йому благодать. Я з оптимізмом дивлюся на 30 років нашої церкви. Це такий початок, маленька краплинка в житті нашої країни, в житті нашого міста. Але вона є, але вона важлива, і ми ростемо, і ми йдемо. І хто знає, я хочу після закінчення цієї війни, щоб ми доїхали, да, і знову вернулися в Крим, де ми були, де ми створювали церкву багато років, і їздили туди. Ми з пастором Романом купалися в водах з Севастополя, і віримо, що знову це буде і в Херсон, і на Донбас, і нести слово благодаті всюди, де воно може бути. Да, це тільки початок. Це тільки початок того, що Бог зберіг для нас добре наостанок. Добре наостанок. І тому давайте вчитися жити. Давайте вчитися жити з Христом. Якщо вам щось бракує в житті, якщо у вас, наприклад, все є, ви заглядаєте ваш холодильник, там все є, але нема радості, нема щастя, прийдіть до Христа, нехай Він перетворить воду в вино. І вино говорить так само трошки про таку безпам'ятність. Хто з вас бачив п'яних людей? Це, часом це і агресивні люди, але часом це просто щасливі люди, які можуть все віддати, які можуть все подарувати в той час, яким нічого не треба, які вони потім просинаються і говорять, що я наробив. І Бог говорить, а не впивайтесь вином, але краще що? Наповнюйте з духа, не пивайте вином, в якому розпуста, да? В вині теж є розпуста, але краще наповнюйте з духом. Що це означає? Що людина, наповнена духом, є подібна, по суті, до п'яної людини. Вона тільки вона може контролювати свій розум, вона може контролювати свої емоції, вона може контролювати свою стару гріховну плоть, але в той же час бути новим творінням в Ісусі Христі. І в цьому є суть сьогоднішньої ідеї, сьогоднішньої проповіді. Христос перетворює. Він є той, хто перетворює. Він є той, хто змінює. І подумайте, ці люди, які принесли йому 5 хлібів, він їх перетворив. Він йому принесли воду, він її перетворив. Йому принесли проблему, він її перетворив. Йому привели прокаженого, він його перетворив. Йому принесли хворого, він його зцілив. Йому принесли сліпого, привели сліпого, паралізованого, він його змінив. Так? Це неймовірно. Христос змінював цей світ, прийшовши в нього. Знаєте чому? Тому що цей світ, який він був, він не відповідав тому стилю, тому дизайну, тому, як Бог його запланував. Він дивився на те, що поробив диявол, на те, що наробив диявол, і казав, це огидно, це жахливо, це наслідок непослуху людини, це наслідок непослуху Адама і Єви. Але Христос почав швидко міняти, швидко змінювати. Кожен раз, 10 покажених,
одержимий, хворий, мертвий, мертва. Він відроджував це все до життя. І таким він є. Він є такий самий і зараз. І коли він прийде другий раз, і коли ми знову будемо з Христом, як говорить апостол Павло, Бог перемінить. Написано в Филип'ян 3:20, він перемінить наші тіла приниження на славне тіло, яке мав він в день Воскресіння. В його дні кульгавий буде скакати, як олень, сліпий буде бачити, глухий буде чути. І навіть люди, які би проблеми не мали, вони будуть змінені. Тому що це є наш Господь. І в чому суть сьогоднішньої проповіді? Вона проста. Вона дуже проста. Бог є той, хто міняє. Бог є той, хто преображає. Бог є той, хто перетворює. І коли ми приходимо до нього з тим, що би ми мали, він змінює його. Але каже, прийди до мене, з чим ти маєш? Що в тебе є? Що ти можеш принести? З тим, що ти маєш, прийди, і я це перетворю, і я зміню це в твоєму житті. Амінь? Амінь. Амінь. Дякуємо тобі, Господь, за день сьогоднішній. Дякуємо тобі за це святкування. Дякуємо тобі, Боже, за ці роки твоєї вірності, твоєї благодаті, якими ти вів нас, ти провадив і навчав, і давав мудрості, щось додавав, чогось забирав. Але завжди, коли нам чогось бракувало, як цим людям в Кані Галілейській, ти нам давав. І ми ніколи не лишалися без твоєї підтримки, без твоєї опіки, Господь. І ти примножував, і ти благословляв нас, славимо тебе. І дякуємо тобі за все, Господь. Молимося. Благослови нас в ці дні. І, можливо, знаходячись в цьому місці, сьогодні ви ще не зробили найважнішого рішення в своєму житті, щоб прийти до Христа, щоб він перетворив ваше життя. І Бог любить робити ці метаморфози. Це є таке слово метаморфоза, яке означає перетворення. Перетворення часом чогось негарного, щось прекрасне. Бог перетворює гусінь, яку не всі люблять, в метелика, якого, напевно, люблять всі і малюють картини. І це ця метаморфоза. Так само Бог може перетворити грішника, останнього грішника, найгіршого грішника, огидного грішника, на дитину Божу, на славного, очищеного і нового. Все, що потрібно, це прийти до Ісуса, як Марія тоді, і сказати: Господи, зміни мене, Господи, спаси мене, Господи, війди в моє життя, Господи, дай мені життя вічне. І Господь обіцяє нам, що коли ми робимо це, коли ми звертаємось до нього, він не відкине нас, він не залишить, він війде в наше життя і дасть нам себе, дасть нам своє життя. Бо зверніться до нього сьогодні, скажіть: Ісус, спаси мене, війди в моє життя, прийми мене, Господь, в твоєму царстві. Я молюся, зміни моє життя. Я довіряю його сьогодні тобі, і я молюся в ім'я твоє. Амінь. І амінь. Десятини фінанси – це шкурне питання, матеріальна частина нашого життя, тіла, їжа, масло, ковбаса, ці всі речі. Так що нам треба вино, не треба багато іншого. Так? Бог дуже добрий. Євреїв 4:17 каже:
Бог знає, що вам треба. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість і для своєчасної допомоги знайти благодать. Приступайте і приймайте. Боже, дякую тобі за твою вірність в нашому житті, що ти нас годуєш, що ти тримаєш наші тіла, відновлюєш наше здоров'я, лікуєш наші хвороби і день у день нам даєш. Даєш і даєш, і даєш, і даєш. Боже, все, що потрібно для нас, Господи, всі твої дари. І тримаєш нас при житті до цього дня. І був вірний, дякуємо тобі, Господи. Дякую за те, що ми маємо фінанси, маємо їжу, маємо одяг. Дякую, що маємо житло, бо ти добре і даєш. І будеш давати стільки, скільки ми живемо, бо ти дав нам це життя. Дуже вдячний тобі, Господи. І, Боже, поблагослови те, що ми пожертвуємо на твою працю, тобі, Господи, те, що ти покладеш нам на серце. Благослови, розмножи, використай це на твою славу зараз. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знімаємо, так? Так, пару слів на початку. У нас має бути слайди зараз. Ми вирішили співати для вас пісню на англійській мові, але це, якщо все буде добре, це буде з перекладом. Це є пісня, що я співав в дитинстві. У нас колись були такі, як ми їх називали Vacation Bible School. Це дитячі біблійні клуби. І в нас була така пісня, що називалася You Can't Get to Heaven чимось. Не доїдеш до небес, наприклад, космічним кораблем, чи на ролікових козанах. І там це дитяче, там або на машині, чи літаком, бо не долетиш, чи щось. І це була дуже радісна пісня. І ми, як співаємо сім'єю просто вдома для дітей, ми задали ту пісню і думали, а, навчимо дітям, дітей цю пісню. Але вона, ця пісня, як на мене, завжди бракувала одне, що всі куплети тільки кажуть про те, як неможливо попасти в рай, а не було, як можна попасти в рай. І ми дописали куплет про те, як можна, як можливо попасти в рай, так що ми попробуємо. А, і ми ще дописали пару куплетів, як всі може пам'ятати, у нас був і є той старий жовтий бус. То ми зробили один куплет про жовтий бус, старенький. І теж Бог дав нам новий бус, він синій. І ми зробили те, що навіть синім не приїдеш до небес синім бусиком. Так що ми постараємося. Дай Боже, щоб все там було зрозуміло слово. Yellow blue bus. Yellow blue bus, так. Heaven
to bear. All my sins are washed away. Получается? Не получается? Я же пришли подать эту песню. Ну просто включайся. Oh,
сильної, смертної, кривавити, то не моя білуся. Поверни, що неодмінно ти поле зі мною, одній колосаєш мною, на тому виріс твоя. Яка для нашої церкви, хотів сказати, вийшла, але вона намалювала гарну картину, да? Дуже символічну. Да? Де є Бог, а де людина, де тут? Я хочу сказати, що я дуже люблю Львівську церкву, і я дуже вам дякую, з щирою вдячністю, сердечно, і зараз почну плакати. І я би хотіла висловити це все і намалювала картину тому, ось як подарунок до 30-річчя. І я дуже люблю пастора Віша. Один з перших розказав Євангелію. Я чемно не прислухалась, але... Бог тебе знайшов. Так, але Бог не знайшов. Так що, з любов'ю! Наступні 30 років вишиєш, це намалюєш решту. Ще дві картини. Окей. Амінь, слава Богу, це супер картина, ми її тут повішаємо. Да, це... І написано до 33-річчя закладання церкви Більшої благодаті у Львові, Київська церква. Дякую. І, напевно, це буде закінчення нашого служіння. Наші хлопці заспівають, дівчата, наша група заспіває всі разом. І я хочу сказати, що ми чекаємо вас сьогодні на 6-ту годину в ресторані, хто заплатив, хто купив квиток. На жаль, і так, що ми не думали, що у нас буде такий аншлаг. Ми думали, що ми 50 людей набрати, але виявилося набагато більше. Але, слава Богу, на наступні 33-ші ми візьмемо більший зал. Так що не розстроїтесь. Приїдьте. Ще одна річ є в тому, що прийдіть на 6-ту, але якщо ви щось робите, музичне чи там ще щось, то прийдіть на 5-6-ту, ми чекаємо, але так не раніше. А друга річ є в тому, що там жарко, там досить жарко, там десь приміщення як таке наше, і воно, тому не вдягайте дуже теплі речі, да, тому що ви не можете... Може бути реально. Ну, візьміть так, що можете там зняти там, чи ще щось. І все. І добрий настрій, наповненість Духа Святого. І ми вас чекаємо. І в нас буде невеличка дискусія після цього служіння внизу в кафе. Так що ми чекаємо вас на чай, каву, хто залишиться. Решта побачимо вже там. Амінь. Хай вас Бог благословить. Я думаю, що це окей. Добре. І поверніться до вашого сусіда, привітайтеся, скажіть щось приємне. Радісне.
Богу.